Наступна пісня про файну природу України. Ай. Я не хочу швидку мить, забуду знову. Заберу свої думки, любові хай до весни. Чекай ти. Трансляция может повиснуть, у нас тут технические проблемы, периодически отключается электричество. Нам звонили из Италии, пожелали держаться, крепиться, звонила Параскеве, из Берлина звонили, Людмила звонила из Берлина. Желают нам сил. Разом!
режимі онлайн відбувається. Виступ для нас навчив. Добре, наступна пісня називається «Життя так тяжко пише мною». Це пісня написана на слова відомого українського поета, який був закатований злочинною радянською владою. Василь Стус. «Життя так тяжко пише мною». Любимчика у нас нету, просто есть люди, которых я знаю. Другие волонтеры, возможно, тоже знакомы с некоторыми. Заходите, будем знакомиться. Возможно, глушат в нашей охране сегодня рации. Шумят, значит, рядом работает какой-то сильный источник. Радиопомех. Нехай сильпаче. Да, Пантера, вас я знаю. Знаете, у нас в Запоріжжі на цьому тижні відбувся дуже прикрий випадок з активістом нашого Євромайдану в Запоріжжі. Йому другий раз лідер, йому вже другий раз зіпсували машину. Перший раз його домовили його кислотою, а другий раз йому взяли його під'їзд, його виїхали. Завели всі замки, вантажні дірки та радіатор і трубу. Тобто, бачите, які бувають репресії. Але
ця людина, вона не...